Я вигадала такий проєкт. Ну, наприклад, у нас там є обійманці фул-контакт, обійманці кенгуру. В цьому проєкті він у вільному доступі. Якщо просто погуглити обійманці, воно одразу видасть. Там будуть просто красиві картки, там будуть розмальовки і поробки, які можна зробити поруч разом з дитиною. І це дуже потрібно зараз робити поробки прості, які б давали б дуже швидкий результат. Все, що ми можемо зробити, хоч приготувати страву чи зробити якусь поробку, одразу побачити результат. Це буде впливати на рівень дофаміна. Коли у нас більше дофаміна, у нас починає краще працювати гіпокамп, пам'ятаєш, я про нього говорила. І навіть взагалі, коли ми робимо, да, прям там, ти все пам'ятаєш. Прекрасно. Незважаючи на те, що я не потягнулася до мозку. Він мій, я його тримала для себе. І коли ми робимо будь-який рух, це впливає на процес нейрогенезу і на роботу гіпокампу. І там є пропозиція близькості, і дитина сама може коригувати цю близькість. Наприклад, обійманці, чи коли дитина сідає і повністю обіймає мене руками та ногами. І це таке відчуття, коли вона повертається в матку. А зараз ми знаємо, що діти і дорослі діти, вони в стані регресу. І це означає, що вони можуть ставати більш маленькими, дитинкими. Так, і їм потрібні ось ці обійми. Коли ми когось обіймаємо, ми забираємо його в свою матку. Не всім це потрібно. І не всіх туди хочеться забрати. І не всіх, і ми можемо комусь відмовити в цьому, і ми пам'ятаємо, що коли ми хочемо людину взяти в свою матку, вона одразу регресує. А якщо перед нею до речі, якісь... тоді з цим треба обережно, як з практикою, так? Mm-hmm. Я про це і кажу, що ми можемо хотіти когось обіймати, а людині потрібно витримати напругу. Mm-hmm. Їй потрібно витримати і тільки після цього видихнути. Коли я людину обійму, вона може розплакатися, вона може розслабитися в моїх обіймах, але вона не витримає напругу, з якою потрібно потім буде впоратися. І тому ми дуже обережні навіть з тим, коли ми дуже щиро хочемо про кого попіклуватися. Чи, наприклад, коли людина... Ось я, наприклад, після семінару я вам покажу, які я переношу обійманці, не бачу їх тут, вони називаються мишачі обіймишки. Є вони там ці мишки, а, точно. От. Мишачі обіймишки, вони виглядають, можна з тобою, Танізинь? Так, звісно. Вони виглядають ось так, нашими хвостиками. І це теж про близькість, це теж про обійми. Якщо я не можу бути в фул контакті, я вибираю ту ступінь контакту, яка для мене переносима. А рибки? Оце теж мені подобається. А рибки – це коли я взагалі не хочу, щоб мене торкалися. Це буде ось так. Наче повітряний поцілунок. А це і для дітей, і для дорослих, і там навіть є стікери для вайберу та телеграму, щоб один одному надсилати.